Ми вітання, розпочинаємо інформаційну добу. До Дня художника у виставковій залі Херсона на площі Свободи відкриють виставку робіт професійних митців та аматорів. Наші кореспонденти побачили, як готують експозицію. У виставковій залі члени спілки художників розвішують картини. Сьогодні о 16-й годині, говорить Олександр Ковач, відкриють виставку до Дня художника. Відкриємо виставку, присвячену Дню художника. Не пам'ятаю, в якому році Кучма підписав указ про відзначення Дня художника. Так що у нас є своє свято, своє професійне свято. І це вважається одна з... Та не одна, а найголовніша наша виставка в році. Завжди готуємося до неї більше, ніж до якихось інших. Буде представлено, як і завжди, і наші спілчани, члени спілки, і аматори після певного відбору відібрані і непрофесійні художники. Техніки різні, і декоративне, трошки декоративного дерева, живопис, графіка, олії, акварель. Майже всі техніки представлені. Скільки усього робіт поки не підрахували. Свою творчість представлять 73 художники. Експозиція триватиме протягом 2 тижнів. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. На відкритті виставки працюватиме наша знімальна група. Репортаж дивіться у вечірніх випусках новин. Сьогодні у Херсоні підіб'ють підсумки зовнішнього незалежного оцінювання 2019 року. Де пройде нарада, кого на неї запросили та що обговорюватимуть, нам телефоном розповів директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко. Такий захід планується здійснити на базі Херсонської академії неперервної освіти. Туди будуть запрошені представники Департаменту освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації, представники академії, також органів управління районів міст Херсонської області, наші координатори відповідальні за проведення зовнішньонезалежного оцінювання, також представники вищих навчальних закладів і професійно-технічних навчальних закладів. Планується оговорити особливості проведення зовнішньонезалежного оцінювання у 2019 році, познайомитися з аналізом результатів і спланувати основні напрямки діяльності для проведення зовнішньонезалежного оцінювання 2020 року. На заході працюватиме наша знімальна група. Усі подробиці у новинах протягом дня. Це вся інформація на цю годину. До зустрічі о 8:00.